Звичні засоби вгамують біль у горлі ненадовго, а Деквадол ефективний, бо усуває причину запалення. Деквадол лікує горло, полегшує біль. Добрий день. Мене звуть полковник Потеречник Олексій Олександрович. Уточнення не звати, а звали. Поки росіяни волають про підступний обстріл буцімто цивільної пекарні у Лисичанську, їхні методички зливає особисто ватажок так званої ЛНР. Кремлівська маріонетка Пасічнік повідомив, що під час удару по кафе «Адріатика» був ліквідований самоназваний міністр надзвичайних ситуацій Олексій Потєлєщенко, а разом із ним ще два терористи, які вирішили назватися депутатами окупаційної структури. Про те, що ЗСУ прицільно вдарили по скупченню ворога, твердять навіть російські пропагандисти. Нарікають, що хтось злив місце та час зустрічі окупантів. Тож цілком очікувано, що до занадто самовпевнених загарбників прилетіло вітання від Сил оборони України. Огромне вам спасибо. Благодарим за помощь. Залишимо окупантів розбирати завали на окупованій Луганщині і поставимо інше запитання. Чи підтримують українські військові ймовірне рішення про звільнення головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного? Бійці 59-ї мотопіхотної бригади нині тримають одну з найгарячіших ділянок фронту – біля Авдіївки. Новини з Києва, в яких Банкова вже відверто міркує про заміну вищого військового керівництва, вочевидь не та тема, яку захисникам хочеться обговорювати відверто. Вони ретельно добирають слова, але всі їхні коментарі збігаються в одному – кожному рішенню має бути чітке пояснення. Перед тим, як когось звільняти з якоїсь посади, тим паче такої важливої посади, потрібно впевнитися, хто прийде замість цієї людини. І як він бачить подальший хід цих всіх дій. І що він пропонує в подальшому, які дії проводити, щоб покращити. Бо, я так розумію, наша влада, якщо хоче когось змінити, то ці зміни повинні йти тільки на краще, а не на гірше. Тому над цим питанням, я думаю, нашій владі варто задуматися. В залежності, хто його зміни, але в цілому він нас влаштовує достатньо. І думаю, що це зараз звільнення буде недоцільне, тому що на полі бою командирів не міняють. А найпопулярніші ті, які тут і воюють разом з хлопцями, які в окопах сидять. Всі думають, що у нас в 22-му році був певний успіх там на Запорізькому напрямку, на Херсонському напрямку, а потім 23-й рік стало. Це не значить, що погано управляв військами генерал Залужний. Інше болюче для військовослужбовців питання – це новий закон про мобілізацію, який досі чекає на ухвалення. Військо потребує більше людей, і це мають зрозуміти всі, хто досі перебуває у тилу, кажуть захисники. То кожна людина має розуміти, що воює держава Україна. Розумієте? Не просто ті люди, які ми зараз вже 2 роки, ось буквально через 2 тижні, 2 роки, не просто ті, що ми пішли добровільно, воює вся Україна. І кожен мужчина, який написано, чи думає, що він живе в Україні, має пройти. Це така вже тут незворотня обстановка. Має пройти через це. І ці люди втомилися. А на іншій ділянці Донеччини під Бахмутом розмови про очікуване поповнення війська вже серед бійців роти ударних дронів «Ахілес». В підрозділі 92-ї штурмової бригади міркують про заявлені Міноборони цифри у 500 000 людей. І кажуть, що таку кількість неможливо набрати лише високими зарплатами. Велика війна потребує складних рішень. Навіть якщо ти створиш ідеальні умови для військовослужбовця, ідеальну репутацію, умовно, як ми виявляємо в американській армії, наприклад, коли там дуже сильний соцпакет, дуже сильне забезпечення, якісь перспективи. Навіть в цих умовах люди не підуть в достатній кількості для того, щоб боротися проти окупанта. На жаль, тільки через примус. Так чи інакше має служити кожен. Це наш обов'язок захищати там свою землю, своїх рідних, свою батьківщину. Я, наприклад, себе погано уявляю, що я демобілізуюсь і буду там жити цивільним життям, поки йде війна.
навряд чи. Напевно, до перемоги. Навряд чи треба чекати на завершення служби, якщо не дочекаємося завершення війни. Юрій Федоренко, за позивним якого і названа рота дронів «Ахілес», говорить про неправдивість обіцянок демобілізації. І він краще за інших знає про примарність політичних заяв, адже у цивільному житті був депутатом Київради та радником парламентського комітету з нацбезпеки. Тепер він займається безпекою країни на практиці щодня та щоночі, коригуючи удари по ворогу з повітря. Хто погодиться забрати з фронту найбільш досвідчених та фахових бійців? Хто захоче відправити на передові лінії необстріляні підрозділи? Ці запитання так і залишаться без відповіді. Політики для того, щоб підняти свій рейтинг, кажуть про те, що 36 місяців і буде наказ про демобілізацію. Тих, хто 3 роки вже перебуває на лінії фронту, друзі, не треба обманювати один одного, цього не буде. Тому що якщо ми зараз зробимо відтік кадрів, досвідчених офіцерів, сержантів, солдатів, людей спроможних виконувати бойові завдання, брати на себе відповідальність, воювати не залишиться кому. І не будемо мати ілюзій, в тому числі і серед військовослужбовців, яким політики дають надію, що буцімто має бути демобілізація. Її не буде. Олексій Пасак, 5 канал. Експосадовець Міністерства оборони Олександр Лієв перед камерами свідчив на поліграфі. Його підозрюють у розкраданні майже 1,5 мільярда гривень з бюджету. Під час проходження детектора брехні Лієв відповів на запитання про закупівлю боєприпасів для ЗСУ. Цю процедуру він проходив вдруге. Перший поліграф відбувся у п'ятницю, 2 лютого. Він заявив, що їхав за кордон, аби отримати автівки для розмінування і планував ще відвідати друзів у Румунії. Але, за його словами, не збирався ховатися від слідства. Це підтвердив поліграф. За результатами дослідження, Олександр Лієв не отримував неправдиву вигоду і не знав на час підписання контракту з Львівським арсеналом, що він не буде виконаний. Зазначу, що дати свідчення на поліграфії – це ініціатива самого експосадовця. За версією слідства, у жовтні 2022 року фігуранти справи уклали з Міністерством оборони контракт на постачання 100 тисяч мінометних снарядів іноземного виробництва. Постачання озброєння не відбулося. Водночас Міноборони переказало постачальнику озброєнь компанії «Львівський арсенал» 97% суми, передбаченої угодою. Незаконне стеження за командою антикорупційного проєкту «Бігус.Інфо» здійснила СБУ, а саме Департамент захисту національної державності. На цьому наполягає засновник та головний редактор проєкту Денис Бігус. Каже, в операції брали участь понад 30 людей. Спочатку представники СБУ під легендою замовлення корпоративу двічі у період від 15 до 22 грудня приїжджали до комплексу, щоби оглянути номери, у які мала заселитися редакція «Бігус.Інфо». Група людей приїхала на синьому автомобілі Volkswagen Caddy. Такий використовує оперативно-технічне забезпечення СБУ. Журналісти вважають, що ці люди встановили приховані камери в номерах. Через кілька днів, коли редакція виселилася, інші люди приїхали і забрали камери. Редакція підозрює, що приховані камери були незаконно встановлені у сауні та щонайменше 8 у кімнатах. Також журналісти ідентифікували співробітника СБУ Ігоря Кравченка. Служба безпеки не відповіла на запитання журналістів щодо того, чи отримала вона ухвалу суду на встановлення прихованої техніки в кімнатах і як матеріали телефонного прослуховування та відео з прихованих камер опинилися у публічному доступі. Крім того, 31 січня зі Служби безпеки звільнили голову Департаменту захисту національної державності Романа Семенченка. У телефонній розмові з Бігус.Інфо він не спростовував причетність Департаменту захисту нацдержавності СБУ до цієї операції, кажуть розслідувачі. Доброго дня, Романе Юрійовичу.
Да, доброго. Мене звати Аліса Юченко, я редакторка Бігус.Інфо. Телефоную вам через спецоперацію, яку проводив ваш департамент щодо нашої редакції. Скажіть, будь ласка, думаю, що вже зрозуміло, що цим займалися ви, власне, і Департамент захисту національної державності. Чи можете ви пояснити, на якій підставі ви це робили, від кого отримали наказ, хто брав участь? Я вас перепрошую, я не уповноважений давати інтерв'ю. Є голова, є заступники, керівники, є управління по зв'язкам зі ЗМІ. Я прошу вас туди, звертайтеся. А у зв'язку з чим вас звільнили? Можете пояснити? Читайте, мене ж звільнили, я ж не звільнився. Мене зняли з займаної посади. Це пов'язано з цією операцією, яку ви проводили? Я не знаю. Мене зняли з посади, я не знімався. Да? Я не можу вам на це запитання відповісти. Лише один цей департамент брав участь чи ще якісь? Я перепрошую. До побачення. Нагадаю, 16 січня на ютуб-каналі «Народна правда» з'явився відеоролик, до якого увійшли фрагменти телефонних розмов, начебто представників команди журналістських розслідувань «Бігус.Інфо», котрі обговорюють можливість придбання наркотиків, а також момент їх виживання під час новорічного корпоративу. Того самого дня керівник проєкту журналістських розслідувань «Бігус.Інфо» Денис Бігус у відеозверненні повідомив, що ті працівники, які вживали під час корпоративу наркотики, звільнені. Також він заявив про незаконне спостереження та прослуховування його команди упродовж кількох місяців. 17 січня в СБУ повідомили про відкриття кримінального провадження. ДБР відмовляється допитувати Андрія Портнова у справі його заяв щодо Петра Порошенка. Про це сказав адвокат п'ятого президента після засідання Личаківського суду Львова. Ігор Головань зазначив, що захист Петра Порошенка неодноразово подавав клопотання, щоб Державне бюро розслідування провело допит Андрія Портнова. Однак ДБР відмовляється виконати цю норму закону. А перед засіданням бюро зареєструвало постанову про те, що допит Портнова не дасть слідству нових фактів. Ми намагалися примусити Державне бюро розслідувань виконати норму закону і розглянути наше клопотання про допит того самого Портнова в рамках його заяв. Державне бюро розслідувань вимоги наші тільки після того, як ми звернулися до суду, виконало. Постанову про те, що вони не хочуть допитувати і не будуть допитувати Андрія Портнова, вони прямо перед судом внесли його в суд, винесли. Але зараз ми будемо відповідно цю постанову про відмову в допиті Портнова оскаржувати.